Дорогі тернополяни, від імені великого, справжнього, дружнього колективу корпорації «Опілля» хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. 2020 рік – рік срібного щура. А ця тваринка відома своєю кмітливістю, сміливістю та відвагою, чого хочу побажати вам в цьому році. Дорогі тернополяни, хочу побажати вам мирного неба, щастя, радості у ваших домівках. Нехай кожна домівка, кожна родина відчуває справжній смак свята. Дорогі земляки, веселого Нового року та щасливого Різдва!